Певно, ви неодноразово чули таку або схожу фразу. Я хочу, щоб після моєї смерті мене пам'ятали. Створити щось, що залишиться у віках, навіть коли мій прах розвіє вітер. Ну або іншу інтерпретацію. Хочу, щоб мої діти та онуки отримали якомога більше від моєї праці, щоб вони мене пам'ятали. Кажуть, що багато історичних діячів та предків сучасної культури в різні часи промовляли щось схоже. У багатьох сім'ях щось схоже говорили дідусі, бабусі, коли відчували, що їм залишилось не так багато часу на цій землі. Але чому саме такі слова? Чому не інші? Чому ми хочемо, щоб нас запам'ятали? Відповіді на ці питання зазвичай дуже банальні та примітивні. Більшість взагалі відносять такі слова людини, чи навіть її заповіт, до розряду «це страх перед смертністю». Але все, звичайно ж, не так просто. І для розкриття цього питання нам потрібні знання із когнітивної психології, антропології, історії та, як не дивно, культурології. А поки ви не злякалися завчасно, ні, це не мій заповіт. Цей матеріал – шана моїм загиблим побратимам та посестрам. Спроба донести вам глибину думок, що вирують у свідомості людини, яка добровільно віддає життя за цінності, які не мають матеріальної складової. Пошук сенсу життя як каталізатор. Базис нашого життя як особистості доволі складна штука. Спочатку він формується на біологічному рівні в утробі матері, славнозвісна центральна нервова система. На неї впливає багато ендогенних та екзогенних чинників, процесів. Чи веде матір здоровий спосіб життя, за яких умов відбулося запліднення, які стреси чи травми отримує жінка під час виношування, її вік і ще багато чого іншого. Але далі, після народження, уже моя парафія. Психічні та психологічні чинники, які формують фундамент свідомості та волі. Зазвичай більшу частину цього можна прослідкувати та коригувати до пубертату. У той же час є доволі сталий чинник. Культурний соціум у широкому сенсі є одним із дуже недооцінених явищ, яке впливає на формування. Дуже багато з вас, мої глядачі, дивувалися раніше, коли хтось казав: для цієї нації характерне оце, а для іншої нації оце. Важко сказати, що нас усіх без винятку вчили тому, що ми є, так би мовити, індивідуальностями. Але така тенденція все ж таки прослідковується. А втім, це спрощення, як і казати, що якийсь народ абсолютно наслідує ту чи іншу чесноту або ваду, крім рашистів, бо то не нація, а перш за все тоталітарний культ. Однак культурний соціум, хочете ви цього чи ні, має величезний вплив на формування людини. Так склалося і з нами, українцями. Жага до свободи та боротьба за неї, яка тягнеться вже багато століть, просто не може оминути людину, яка народжена та або росте в Україні. І зрозуміло, що генетика тут ні до чого, а справа у дивовижно великому спектрі того самого соціокультурного простору, який і обтесує нашу свідомість як скульптор. І ні, у нас не маленька культура, це один із міфів раша пропаганди. Просто комусь слід трохи більше читати українських книжок, та хоча б спробувати піти до українського театру. Повертаючись до теми. Потім у своєму життєвому шляху людина проходить певні етапи, про які вже розповідав у розрізі психології та психічного розвитку. Зазвичай вони тісно пов'язані із біологічним віком та біохімічними процесами всередині людини. Це є неминучою історією, якщо ми, звісно, не говоримо про генетичні або інші специфічні і порівняно рідкісні розлади чи захворювання. Прогерія чи синдром Вернера, як приклад. І от ми приходимо до фіналу цієї історії. Доросла 25-річна людина.
повністю сформований фундамент та будівля під назвою особистість. Хто б що не говорив про 18 років, коли людина начебто вже сформована психічно і фізично, насправді саме 25 – золотий стандарт визначення сформованої людини. 18 років як показник умовної дорослості – це лише давній компроміс держави із суспільством, який з'явився як правильно на основі фізіологічних показників того, коли краще за все призивати до армії юнаків та коли фізіологічно прийнятно запліднювати жінок. Своєрідний архаїзм нашого часу. І у 25 років або приблизно у цей час, бо не забувайте, це все ще індивідуально, відбувається той самий пошук сенсу свого життя. Ще через якийсь час відбувається криза середнього віку, коли людина вже й обрала свій сенс і шлях у житті, і йде ним, і навіть все відносно непогано. Проте криза все ще може настати. Суто психічний етап нашого існування як органічних істот, що відчувають старіння та смертність, зниження фізіологічних показників порівняно з молодістю. Саме пошук відповіді на екзистенційне питання «навіщо я тут?» якби підсумовує життя людини у проміжок із усвідомлення себе дорослим до самої смерті. Звичайно, якщо говорити спрощено. Це стає каталізатором, питання, яке виникає автономно, питання, яке ніхто не задає вголос, питання, яке існує тільки у твоїй голові, стає метою діяльності людини у намаганні знайти на нього відповідь. І більшість людей, які мають хоч якісь амбіції та жагу альтруїзму, відповідають тим самим реченням: «Я хочу, щоб мене запам'ятали». Різниця між індивідуальними цінностями та традиціями. Звичайно, попередній розділ – це узагальнення. Парадокс у тому, що люди настільки по-різному сприймають та реагують на питання «навіщо я тут?», що різноманіття їх життєвих шляхів банально неможливо перелічити, тому й доводиться узагальнювати. Але що є фактором подібного різноманіття? Воля. Те, що дуже відрізняє нас, вищих хордових та конкретно Homo sapiens, від більш примітивних створінь. Вы Homo sapiens? Не понял. Вы Homo sapiens? Нет, я русский. А апостолом волі є безпосередньо розум та його похідна – психіка. Бажання самостійно обирати свій шлях та йти по ньому. Те, що закріплено в багатьох цивілізованих країнах, та те, що може бути мало не табу у авторитарних, тоталітарних. Але тут ми знаходимо важливу відмінність. Традиції, які могли та частіше за все формували особистість, так би мовити, перетравлюються психікою та свідомістю людини у вже індивідуальні цінності. Простіше, традиції стають цінностями. Наприклад, якщо у державі десятиліттями культивується цінність сім'ї, а її якість оцінюється багатодітністю, то існує велика вирогідність, що в багатодітних сім'ях діти будуть наслідувати приклад своїх батьків, тобто вони прагнутимуть створити так само багатодітну сім'ю. Соціокультурний фактор відходить на задній план, а на передньому виникає свій особистий кодекс честі, свій погляд на світ, індивідуальність породження сприянням колективного чинника. І на цьому, напевно, відійдемо від корисної, але доволі базової теорії. Цінності – це неодмінне та пріоритетне переконання людини, яке супроводжується діями, які його підтверджують та йому сприяють. Наприклад, мої гуманістичні цінності, які я ношу з собою вже доволі довгий час. Ще до 18 років я вже знав, що хочу йти в медицину. Не тому, що я дофіга альтруїст. Ні. Як і в більшості людей, моя мета мала егоїстичні передумови. Автор хотів мати завжди актуальну професію і спеціалізацію та гарно заробляти. Так, зрозуміло, потрібно буде попрацювати за копійки на старті, але медичний працівник цінний саме своїм досвідом. А також мені, як майбутньому психологу, було цікаво пізнати більш ґрунтовно інших людей. Тобто гуманістичний підхід, він далеко не завжди має емпатичну основу. У моєму випадку він мав переважно прагматичне коріння.
Так я помітив, що деякий відсоток українців не розуміє, навіщо нам багато полонених та навіщо до них так гуманно ставитись. Мовляв, вони наших не шкодують. І тут вам відповім: гуманізм – це не опція з-поміж багатьох інших варіантів, а єдиний можливий варіант для нас у цьому історичному періоді. Бо, по-перше, ми прагнемо до цивілізованих країн ЄС та НАТО, а в них є чіткі законодавчі інструкції щодо поводження із військовополоненими. І засновані вони на гуманізмі. По-друге, саме це один із ключових факторів для світу, який демонструє різницю між нами та рашистами. Так, не забувайте, для звичайної людини, наприклад, у Данії, росіянці та українці до цих подій виглядали однаково. І не варто їх за це засуджувати. Навряд чи ви зараз, не гуглячи, відповісте одразу, чим відрізняються громадяни Ірану від громадян Іраку чи Пакистану від Індії. Найймовірніше – ні. Є ще багато інших причин, але не будемо затягувати. Це лише один з прикладів цінностей, які вирують у головах наших воїнів. О, згадав, нещодавно один із патронів з-за кордону поставив мені питання про досить очевидне для мене та українців явище, але незрозуміле для інших. Вільно процитую. Ну як так? Є стала думка, що у вас служать кіборги. Враховуючи, що ви з березня без відпочинку у важких умовах служите і працюєте. У ваших воїнів частково кібернизована центральна нервова система? І спершу я ніхріна не зрозумів, от як ви зараз. А потім крикнув чайкою. Бо одна із досі розповсюджених індивідуальних цінностей українців – працелюбність. Не просиджувати штани в офісі, не розпивати чаї у держконторах, не робити вигляд активної бездіяльності, а саме їбашити роботу. Доволі характерним свідченням цього феномену є це відеосвідчення про те, як бабуся спілкувалася із окупантами. Ну ви живете. Кажу, бо ми робимо. Ми, кажу, робимо. І скажу, із маличка я своїх дітей привчала, щоб робили, щоб дбали для себе, щоб воно щось було. І ми, кажу, скільки живемо, стільки робимо. До ми й маємо. А як ви, кажу, не хочете робити, то ви нічого й не маєте. Ви не знаєте, що таке газ, не знаєте, що таке вода, не знаєте, що таке туалет у хаті, душ, ванна. Вони цього не знають. Це, кажуть, це не село, це город. Це, кажу, не город, це обикновенне село, воно, кажу, колгосп, там, де ваші машини стоять з градами. Розумієте, наше суспільство зараз знаходиться на перетині двох доріг. З одного боку, суспільства, у яких вже стільки поколінь працювало і працює без перешкод, пожинаючи лаври праці своїх предків. Це як приклад США, Норвегія, Велика Британія. Взагалі всі країни, де вільне суспільство створило, не рай на землі, звісно, але досить привабливі умови існування для своїх громадян. А з іншого боку, тоталітарні країни, де в тебе можуть забрати все по безпреділу, де капіталізм існує лише як оманлива ширма для клептократії чи неофеодалізму. Або взагалі не існує. Де приватна власність не зовсім приватна, як в Росії. І ми, як суспільство, де капіталізм адекватно почав існувати лише декілька десятиліть тому, тільки йдемо до успіху цивілізованих країн. І щоб до них прийти, треба працювати як віл. Проблема у тому, що ми вже намагалися це робити багато століть. Але кожного разу приходили дикуни зі Сходу та все руйнували. Хати, сади, промисловість, артелі. Зараз актуальний приклад – це Азовсталь. Ми звикли жити у намаганні заробити якомога більше для себе та рідних працею, поки знову лайно зі Сходу не попре. Отак і сформувався цей принцип для багатьох. Коли ми пашемо, а потім приходять довбойоби та крадуть у нас. І я дуже сподіваюся, що ми розірвемо це огидне коло історії. Думаю, загальні основи ви зрозуміли. Гроші чи цінності? Обирай. Є така тема у росіянців. Спочатку вторгнення порівнювати автора із Соловйовим. Спочатку мені було смішно, але потім я зрозумів, це не жарт. Вони реально так викривлено сприймають реальність.
Теза звучить приблизно так. Рептилоїд розпалює ненависть, його матеріали провокують наших йти на війну та вбивати українців. Ти став пропагандоном Соловйовим. І це пишуть і явні рашисти, і так звані ліберали. Тільки з цього можна допустити, що значна більшість росіянців, кого б вони не вдавали, все одно по суті однаково повертаються у своїх висловах та діях до одних і тих самих тверджень. Але ми копнемо глибше. Настільки, що ви дізнаєтесь, чому вчать на першому курсі психології. І я не жартую. Щоб розбити тезу окупанта вище, потрібно знати лише ази психології, навіть не психіатрії та неврології. Ну і трохи біографії сучасних росіянських пропагандистів, тому що саме на них посилаються дурні. От вам підряд вислови Соловйова та Кисельова. Вибачаюсь, якщо ви їсте. Ну, объясню. Потому что, во-первых, нет никакого юридического основания. Я понимаю вопрос. Не дай бог, а зачем вам Крым? Вы хотите воевать с Украиной? Сколько украинских и русских жизней вы готовы положить на то, чтобы захватить Крым, который давно уже стал татарской территорией, крымских татар? Вы предлагаете их уничтожить? Вот мы туда войдем и скажем что? Давайте их всех уничтожим? Задача журналиста, на мой взгляд, это показ верных пропорций мира. Это показ всей картины мира. Так что проблема в том, это скорее проблема публики, которая смотрит на экран и должна понять, кто перед ней, журналист или агитатор. Мы все-таки говорим о профессиональной журналистике. Именно. Если говорить о people have it, то он будет хавать постоянно снижение уровня. Еще пошлее, еще голее, еще любой эпатаж, любое снижение планки, любое снижение, не знаю, морали и правил people будет хавать. Так, колись ці люди були пацифістами та принциповими, можливо. Те, про що ми казали у розділі про фундамент особистості. Зараз же... Да и Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. С такими санкциями, кто сказал, что надо останавливаться вообще в границах Украины? Совершенно верно. Ну и всем бед Совершенно один верно. ответ. Вот. Весь мир в труху. Звідки така кардинальна прірва? Що змінилося? Можливо, світосприйняття чи реальність? Ні, гроші. Можливість заробити дуже багато. Уявіть, що особистість – це ваш індивідуальний храм. Він лише для вас. Візьмемо для візуалізації храми Древньої Греції. Парфенон. Білий мармур, статуї, величні колони, що тримають дах. Колони. Саме вони є цінностями особистості. Те, що не повинно руйнуватись. Те, на що ти орієнтуєшся і спираєшся 24/7. Розбуди тебе посеред ночі та запитай: вибирай багато грошей чи твої принципи. Скажеш: іди до біса. Для українця свобода є одним із таких стовпів. Але є люди слабкі у моральному сенсі, психічно нестабільні. Так вони, підкреслюю, можливо, можуть бути чудовими митцями, журналістами, публіцистами, літераторами і ще багато ким. Але одного разу їм дадуть потримати в руках пачку доларів у розмірі, наприклад, 10 тисяч. І вони вже не будуть такими впевненими у своїх цінностях. Всього-то справ, адже треба навіть не зруйнувати свої колонни цінності, а просто прикинутись іншою особою. Замість пацифіста – мілітарист, замість толерантного – консерватор, замість агностика – фанатик, замість вільного – раб. На перший погляд, це лише короткочасний контракт, угода з совістю. Чого ці люди не розуміють, так це психічних наслідків. Наша свідомість є досить цільною структурою, яку не можна ділити на частини. Це не торт та не пиріг, який ви ріжете на шматки, як того забажаєте. До речі, рекомендую, коли буде змога, подивитись міні-серіал «Шпигун» із Сашею Бароном Коеном. Це біографічний серіал про одного з найвидатніших спецагентів сучасності та, зокрема, розвідки та контррозвідки Ізраїлю. У серіалі показано, як герой пошматував свою свідомість у процесі служби аж на 3 особистості. І це мало величезні негативні наслідки для його психіки. Так і з цими персонажами – Соловйовим та Кисельовим.
Можливо, колись у них і були їх власні індивідуальні та професійні принципи, але вони їх відкинули, прикидаючись іншими людьми заради багатства. Але тут вступає в дію пластичність психіки та психічна цілісність. Щоб не отримати розлад особистості 6D10 за міжнародним класифікатором захворювань 11-ї редакції, свідомість починає притягувати два різні уламки особистості в один, тим самим спричиняючи неминучу психічну колізію особистості. Зі свого боку, людина вже остаточно зламала свої колони цінності. Тобто старий уламок особистості не може закріпитись та вистояти у битві проти нового уламка особистості, який підсилюється матеріальним та викривленим світоглядом. Тому новий, жадібний та брехливий стан поглинає старий, і це все перетворюється на нову особистість, від вигляду якої хочеться ригати. Я считаю, что штрафовать геев за пропаганду гомосексуализма среди подростков мало. Им нужно запретить донорство крови, спермы, а их сердца в случае автомобильной катастрофы зарывать в землю или сжигать, как непригодные для продолжения чьей-либо жизни. І ця нова особина через свої психічні вади починає вважати, що вона була права, роблячи свій вибір, починає шукати численні виправдання, все більше заглиблюючись у гнилу сутність буття пропагандона. Реактивна свідомість – міф пропаганди. Ще один досить очевидний нюанс. Згадаємо ту тезу, що рептилоїд спонукає рашистів йти вбивати українців. Так кажуть про багатьох блогерів-українців. Достатньо лише того, що вони розмовляють українською, лол. Це буквально те, що я спростовував давнім матеріалом 13 причин, чому відеоігри не можуть спонукати до скулшутінгу. Ох, пам'ятаю, як росіянці вихваляли цей матеріал та розбирали його на цитати. А зараз говорять протилежне, тому що їм не подобається відчувати себе лайном, яким вони і є. Тому тикнемо їх носом у факти ще раз. Почнемо з очевидного. Людина – соціальна істота, і так було і з давніх часів родоплемінної ери. Щоб вижити у жорстоких умовах конкуренції поміж хижаками, люди об'єднувались та жили гуртом, великими сім'ями. Звичайно, вже тоді навіть у таких невеликих комунах ставалися конфлікти через жінок, їжу, статус і так далі. У битвах люди одного племені калічили та вбивали один одного, що відповідно призводило до скорочення мисливців та воїнів-захисників. Логічним вирішенням цього питання стала процедура вигнання. Коли один воїн без дозволу вбивав іншого, його виганяли за межі території племені. Це був смертний вирок, тому що інші роди, навіть якщо їх знайде вигнанець, навряд чи з радістю приймуть такого до себе. Наодинці, голодний, без жінки, у постійному страху, що його вб'є хижак під час сну. Сумна доля. А так як родоплемінна ера тривала не 100 і не 200 років, ця думка про страх вбивства свого родича чи іншої особи закріплялась психічно поміж наших предків, поки не вилилась у доволі сталий психічний блок на вбивство собі подібного. І тут необхідно зазначити, це не рефлекторна поведінка, як її знає обиватель. Взагалі, рефлекторика – дуже міфологізована тема. Наразі краще казати межі рефлекторної поведінки, бо навіть так званий рефлекс чи інстинкт самозбереження багато хто сприймає за істину, а це не зовсім так. Інакше б не існувало суїцидальності як явище психіки. Повертаючись до основної тематики, у нас є блок психіки на вбивство собі подібного, це антропологічний факт. Далі, як у біологічних істот, у нас є гормональний баланс, це звичайна анатомія. Адреналін, норадреналін, кортизол і так далі. І у більшості людей реакція на насилля – це або стій завмри, або біжи. Лише у невеликої групи осіб природня реакція – бий. Наприклад, у мене домінує реакція стій, тому мені довелось досить довго тренувати себе, щоб покращити реакцію в екстремальних та воєнних ситуаціях. Бачите? Вже дві поважні причини для людини взагалі ніколи не вбивати, навіть якщо дуже хочеться і такі думки є. А далі у нас цілий спектр причин.
Сублімація, законодавство, раціональний страх наслідків, психіка сталої особистості мирного життя. І цей список можна розгортати і продовжувати цілий день. І ми навіть ще не говоримо про те, що війна – це ризик каліцтва та смерті. Нормальні люди не хочуть вмирати. Так існують психічні порушення та суїцидальна симптоматика. Але, по-перше, більшість реалізованих самогубств – це інтимна процедура, у яку людина не хоче нікого вплутувати. А по-друге, це доволі незначний процент людства порівняно із тими, хто бере участь у бойових діях. Арифметика тупо не співпадає. Аби захотіти йти і ризикувати своїм життям на чужій землі із закріпленням статусу військового злочинця, достатньо лише переглянути відео на ютубі. Блять, я не можу, це така ржака. Така епічна тупість. Людина не може із пацифіста раптово перетворитись на берсерка. Це теоретично неможливо. Психіка так не працює, особистість так не працює. Єдина логічна відповідь, якщо хтось з них після перегляду мого ролика захотів кудись їхати вбивати, він завжди був таким. Кровожерливим вбивцею, який жадає насилля. Завжди був покидьком, який шукає підставу для злочину. Або, більш ймовірно, це диванний воїн, який просто пиздить. І я це знаю. Звісно, розумію, для чого вони це пишуть. Їм дуже не подобається, що людина, яку вони багато років слухали та з якою погоджувались, каже їм про їх гнилу суть. Але камон, це реально тупо. А знаєте, в чому прикол? У тому, що деякі рашисти розуміють, на що я давив з самого початку вторгнення. Це був страх, і це їх бісить своєю ефективністю. Багато людей в Росії не хочуть йти воювати, не тому, що вони гуманісти, а тому, що тупо страшно. І це нормально. Саме таких я вибив із потенційних окупантів десь роту. Це лише ті, хто мені писали із Росії, що вони не підуть воювати ні за що після перегляду або прослуховування моїх матеріалів. Це небагато, але це чесна праця. І це правильно. Нам менше роботи, а вони виживуть, пересидячи таємну мобілізацію. Гуманізм, як він є. І з іншого боку, ми ще не розібрали, чи змінив свої принципи рептилоїд, як це зробили Соловйов та Кісельов. На кого ящірка працює? Пентагон, Моссад чи розвідка Нібіру? Різниця світів – те, що бісить окупанта. А тепер фаталіті. Я казав, що війна – це погане, деструктивне та ганебне явище. Говорив, що єдине виправдання війни може бути лише у тому разі, якщо ти захищаєш свою землю. І найгірше – це бути учасником загарбницької армії. Ух ти! А що це в нас? Розбір Spec Ops The Line 2019 року. Один із моїх перших матеріалів. Саме там ці слова прозвучали вперше. Я казав, країни, які розмахують ядерною зброєю та вихваляються мілітаризмом, зло по своїй суті та не повинні існувати. Та це ж моя серія роликів про Всесвіт Метро 2033 дворічної давнини. Я казав, що мілітарна істерія та пропаганда загарбницької війни серед дітей призведе до деградації та зомбування дітей. О, мій ролик про юнармію, зроблений більше року тому. І таких матеріалів на каналі багато. Моя риторика не змінилася ні на йоту. Ви можете відкрити будь-який мій ролик ще росіянською мовою, і там знайдете лише твердження, які підкріплюють мої сьогоденні матеріали. Ніяких угоди з совістю, ніяких пошуків виправдань, ніяких уламків особистості. Цілісна особа на сторожі своїх незмінних принципів. Єдине, що дійсно змінилося, це стиль подачі. Тоді я пояснював це все спокійно та інтелігентно. Зараз кажу вам прямо. Це все про вас, рашисти. І завжди було. Але моя проблема як автора була лише одна. Я недооцінював тупість та кровожерливість росіянців. Вони завжди, навіть коли вже казав в лоб, що це про них, викручувались та виправдовували себе. Та это он про США, у нас все не так плохо. Ну, бо певно, ето другое. Stupid! You're so stupid! Вони дивились мене, кивали гривами, казали так, це все погано. Але тільки якщо це робить хтось інший. Мовляв, Росія виняток із правил. Класичний фашизм. І тому зараз, коли я кажу це прямо постійно, єдиний їх шанс виправдати себе – назвати мене пропагандистом.
не розуміючи, що я був їм завжди за покликанням, а не за гроші. Просто вони не змогли розрізнити це, бо в їхньому інфополі домінує лише груба та тупа пропаганда, а вона, сюрприз, буває різною. Альо, росіянці, вам нічого не муляє? Ви дійсно думаєте, що все це ніяк не позначиться на вас у психічному плані? Я роками вкладав вам у голову гуманізм та відразу до мілітаризму, створив когнітивний дисонанс. І я майже чую, як у ваших головах зараз борються ці ідеї. Це і є моя основна винагорода за ці роки роботи. Те, що ви вже ніколи не зможете бачити в агресивній війні Росії тільки позитив, який вкладає вам ваша пропаганда в мізки. Ви завжди будете чути мій осудливий голос, який каже: «Боже, яке ж ти кончене». У той же час, ці самі роки, українці теж мене слухали і чули те саме. І для деяких із них це стало джерелом натхнення у оборонній війні, єдиному виді війні, який я завжди називав справедливою та чесною службою. У них я навпаки закріпляв відчуття гордості за захист своєї землі. От і все. Пропаганда не працює миттєво. Не можна одним, двома, навіть сотнею відео викликати в людини пекуче бажання вбивати чи вмирати за ідеї, якщо людина сама не схильна до подібного психічно. Але методично, поступово, за роки можна трохи видозмінювати її принципи та свідомість. Звісно, не кардинально, це теоретично неможливо. Звичайно, кожен військовий психолог України мріяв, щоб його праця у медіасфері призвела до морально-психологічної недієздатності супротивника. Але це лише мрія. Реалістична ціль, яку я, мої побратими та посестри виконали в тій чи іншій мірі, зробити думки загарбника про війну проти України психічно некомфортними та комфортними думки захисників України, коли вони воюють за нашу землю. Знаєте, що смішно? Навіть тим, що я це зараз кажу і рашисти слухають, цей ефект лише закріплюється. Бо тепер це не тільки на підсвідомому рівні, а й на свідомому. А як було сказано вище, таке неможливо відкинути повністю. На це потрібні роки активної психотерапії. Я б ніколи не зміг фізично знищити стільки потенційних ворогів у реальності, скільки знешкодив своїми матеріалами психічно. Хвала Нібіру за революцію цифрових технологій. Обожнюю довгострокову психологію. Багато роботи, але який красивий фінал. Мій магнум опус, який я виставляю на огляд вам, мої любі співгромадяни, те, що залишиться після мене, навіть коли я відійду у потайбіччя. Постскриптум. Звісно, у моєї довгострокової роботи є недоліки. Хто, як не автор, може побачити їх повною мірою? Основною хибою є аналіз можливого військового вторгнення. За моїми розрахунками, воно мало відбутися ближче до стику 23-го та 24-го року. І з цього часу канал остаточно переводиться на рейки роботи для українців і про українців. Наприклад, вже є ідеї про аналіз бойових дій перших місяців війни та роздуми щодо повільної реакції світової спільноти. Так, там багато передумов, які, на жаль, чомусь не висвітлюють ні на телебаченні, ні в інших медійних ресурсах. Будемо це виправляти. І так, я бачив прохання про матеріал щодо порад добровольцям, які зазнали психологічних проблем під час волонтерства. Це важка тема, але я її висвітлю в межах своєї компетенції. Нагадую, що канал можна підтримати за посиланнями у описі. На вибір аж 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee чи Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. А ці поважні пані та панове це вже зробили. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.